Катерина Левчук, студентка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, вперше бере участь у руханці. Серед учасників загальноміського флешмобу і учні Хмельницької 15-ї школи Артем Яринич і Вікторія Гаюр. Кажуть, власним прикладом вирішили показати, що здоровий спосіб життя – це сучасно. Я прийшов на руханку, тому що це здоровий спосіб життя. Я люблю займатися спортом, і я професійно займався велоспортом, став багаторазовим чемпіоном України. І я дуже радий, що така велика кількість молоді прийшла на руханку. Мені дуже душа радується, коли стільки народу. Мені дуже подобається така кількість людей, бо багато людей отримує враження від такого. Ми хочемо привчити дітей, щоб вони більше уділяли спорту, чим, допустимо, грали за комп'ютерами. Ну, нездоровий спосіб життя, але їх їли хімію. На першу загальну міську руханку на стадіоні Поділля у Хмельницькому зібралися до тисячі учасників, розповідає ініціатор заходу, директор Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Марина Любецька. Досі, каже, всі навчальні заклади проводили такі зарядки окремо. Цього ж року формат заходу змінили. Цього року вирішили змінити трішки формат, зробити загальну міську одну велику, залучивши майже тисячу школярів та студентів. Викладачка Хмельницької дитячої спортивної школи номер 2 Олена Рипова, яка розробила програму загальноміської руханки, каже, що не сподівалася побачити на стадіоні таку кількість учасників. Дуже хотілося зробити щось патріотичне. Хотілося зробити таке, щоб діти змогли виконати це, щоб це було не надто складно для них, тому що хай буде це менше рухів, але вони виконають їх разом. На згадку про загальноміський флешмоб учасники зробили колективне фото. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.